Сьогодні з нами в студії цього разу Вахтанг Кибуладзе, доктор філософських наук. Добрий вечір. В будь-якому випадку перше питання буде прив'язане до того, що відбувається у Києві просто зараз. Вам зрозумілі ці процеси, які відбуваються на Майдані Незалежності в центральній частині міста? Ви очікували такої реакції? Ну, по-перше, як на мене, поки що це трохи може перебільшено, тому що я щойно звідти, я пішов поклав квіти на Інститутську, і я не відчув якогось зворушення, там особливо якоїсь агресії. Ну, там Альфа-банк розбиті, шибки, ну, розбиті і розбиті, тобто, мені байдуже до російських банків, так. Ну, тобто, на Майдані, там, півгодини, 40 хвилин тому, чи годину, я не пам'ятаю, скільки я був, якоїсь в агресії чи якоїсь деструкції не відчувається. Люди, ну, все досить спокійно сьогодні було протягом дня. Якщо проігнорувати ці інциденти з Сбербанком Росії, з Альфа-банком і з офісом Ескемріна та Ахметова. От, власне. Офіс не знаю, Сбербанк так само закидали камінням. Пройшов повз, і я сподівався, що більше. Якщо вже били, то розбили. Нічого не розбили. Просто кілька тріщин, ну, не знаю, ну, просто потріскали. Ну, ми мусимо навчитися розмежовувати. Люди, які приходять на Майдан, вони приходять зараз з різною метою. Хтось справді прийшов там висувати якісь вимоги або почути тих, хто висуває вимоги, а хтось прийшов просто вчора, саме такі люди в більшості своїй збиралися там, просто покласти квіти, просто вшанувати пам'ять тих людей, які загинули. Але якщо відходити від сьогоднішніх подій, поки що нема ще насправді чого аналізувати, і це річ така досить поточна. 2 роки минуло, і зараз ставимо собі ті самі питання, насправді, які ми ставили на наступний день після такого закінчення кривавого основної частини Євромайдану. Чи сталася революція як перезавантаження, і що потрібно? Якщо ні, то що потрібно, щоб вона таки сталася? Ну, по-перше, ось я маю проблеми з самим поняттям революції. Так, я ось нещодавно в нас був круглий стіл, такий міждисциплінарний, в ньому брали участь і філософи, і соціологи, і історики, і діячі, активісти. Саме тому уточнював, якщо говорити саме в контексті перезавантаження системи. Так. І ось в тому-то і сенс, що, як на мене, традиційне класичне розуміння революції, так, коли змінюється система влади, як на мене, не відбулося. Зрозуміло, що для всіх нас, для учасників цих подій, сама словосполука «революція гідності» – це дуже важливо. Словосполука, вона дуже сугестивна, вона емоційно навантажена, і ніхто від нас, з нас не відмовиться від неї. Так? Але, як на мене, взагалі те, що відбувається і відбувалося в Україні, та й в світі в цілому, потребує абсолютно нового вокабуляру. Так, тобто той застарілий вокабуляр соціально-політичний, який використовують філософи, політологи, соціологи, журналісти, він часто густо не спрацьовує в описі цих подій. Тому і ми не зараз ось так не вигадаємо якесь слово, яке буде адекватним і релевантним. Ми перебуваємо в історії, вона відбувається, вона не завершилася. Так, ми в центрі подій. В цьому випадку термін «революція» дуже комфортний, оскільки, вживаючи це слово, серйозне слово, масштабне слово, ти нагадуєш собі про те, що жертви не були марними, про те, що ти не дарма стільки часу прожив в такому стані величезної, максимальної, там просто фізичної, емоційної напруги. Саме це слово як захисний механізм дуже гарно спрацьовує. Знаю, але з іншого боку, для мене революція завжди змалку була забарвлена негативними конотаціями, тому що в Совєтському Союзі що таке була революція? Це була так звана жовтнева революція, яка для мене була заколотом зграї бандитів, так? І я лише поступово звикав до того, що слово «революція» може мати позитивний контекст на наших теренах. Тому що в нас не відбулося там великої французької буржуазної революції, чи та англійської славної, так? Чи... В нас відбувався жахливий заколот більшовицький, і зазвичай це в нашій історіографії називалося революцією. І я завжди уникав у власних виступах і власних текстах називати це революцією. Тому в мене є пересторога, певна, взагалі з використанням цього терміну. Так?
Окей, в будь-якому випадку люди, які виходили тоді на вулицю, люди, в якому форматі вони не виходили на вулицю після того, якщо, звичайно, закрити увагу на ці проплачені мітинги сірих мас, які не можуть озвучити власні вимоги. До речі, і такого свідком сьогодні ми були. Щойно мені показали під Кабінетом міністрів. Це просто соромно дивитися, але ми вже до того звикли. Насправді, це для нас ніякою новинкою не є. Ми враховуємо, що і такі люди треба. Моя бабуся каже завжди, і таких людей треба. Типу, заспокоюючи мене. Але в будь-якому випадку люди виходили за якісь зміни. Вони хотіли чогось нового, вони хотіли поваги до себе, вони хотіли впливати, і вони хотіли бути почутими, і хотіли зворотньої якоїсь реакції. В будь-якому випадку ми не маємо права просто говорити, заперечувати очевидні факти. В певних сферах якісь зміни, зрушення відбулися. Але чого бракує для того, щоб на рівні державної системи загалом ці зрушення були більш відчутними? Щоб це все ж була нова система еволюційним в такому випадку, якщо не революційним шляхом? Тут важко сказати. Мені здається, що кожен має відповідати, скажімо, за свою ділянку. Так? Тому я можу говорити лише фахово про сферу освіти і науки. І тут поки що, на жаль, не відбулося майже нічого, як на мене. Або те, що відбувається, поки що немає тих наслідків, які ми очікували. Так? І як це може змінитися, я не знаю. І знов-таки ось на цьому круглому столі, про який я згадав, він називався «Можновладці і громадянське суспільство». Так? Ми обговорювали цю проблему, що зараз незадоволені, розчарування. Чому? Тому що відбулася ця подія, хоч би як це називати, революція, не революція, для мене все ж таки ключове слово гідності. Так? Я б наголос на цьому робив, те, що ви казали, що люди вийшли для того, щоб відчути власну гідність. Так? Начебто все те ж саме. Так, можновладці так само поводяться, так само є ось ця дистанція між владою і суспільством. Але, знов-таки, я ніколи не прагнув до влади політичної, я завжди інакше свій шлях торував у житті. І я теж запитався на цьому круглому столі, а з іншого боку, ми говоримо про громадянське суспільство. І, направду, громадянське суспільство почало виникати ще в 2004 році, і дуже потужні інститути громадянського суспільства виникли завдяки революції і війні з Росією, тому що всі і волонтерський рух, ми всі розуміємо, про що ми говоримо, так? Але якщо говорити взагалі про суспільний запит, загалом, не окремих активістів, волонтерів, так, а в цілому запит суспільства українського, так, навіть зараз згуртованого проти Росії, проти агресії цього варварства зі Сходу, чи є соціальний запит на демократичне, прозоре, транспарентне, конкурентне, в чомусь некомфортне, так, західне суспільство? Я не знаю, в мене немає однозначної відповіді. А ось що стосується, все ж таки, повертаючись до тих подій дворічної давнини, в мене є дві такі метафори, вони народилися тоді, і я сьогодні, коли йшов до вас, я згадав їх. Перша така метафора, я навіть хотів текст написати, але мені не вдалося, щось гальмувало, внутрішні якісь були гальма тоді. Я назвав це асиметрія відплати. Виникла ця метафора, коли я почув жінку на Майдані, яка прощалася зі своєю дитиною, чи то сином, чи то онуком. Це було після 20-го, коли ми хоронили своїх. Так? І вона сказала таку жахливу фразу: не садіть їх до в'язниці, мається на увазі там Януковича і всю цю зграю, не вбивайте їх, нехай вони кожного дня переживають смерть власних дітей. Так? Тобто для неї відплата справжня, можливо, лише якщо б ось ці покидьки саме так переживали. Але це ж неможливо. Це жахлива ідея, а вона неможлива просто фізично. І ось тоді мені спало на думку, а в чому має полягати ця відплата? Так, навіть якщо там спіймають тих, хто стріляв, навіть якщо посадять там, хоча це теж дуже складно, там Януковича чи когось іншого. Чи направду це буде відплатою? Чи буде направду тоді виправдана ця кров, так, ці смерті, які були на Майдані і зараз на Сході. І в мене виникла інша метафора – конвертація ненависті. Так? Тобто ми маємо ось цю енергію агресії, яка в нас виникла в усіх, так? І агресія, і біль, і, я не знаю, і образи, тут суміш, коктейль дуже такий емоційний. Ми маємо конвертувати у щось конструктивне. Так?
І тут знов-таки ми самі маємо від самих себе, від держави, від тих інституцій, де ми працюємо, байдуже, ми журналісти, науковці, бізнесмени, чи працюємо в державному секторі, ми маємо конвертувати ось те щеплення ненависті до цього всього совкового, російського, руського цього миру, так, цього варварства, цієї корупції, цього патріархально-корупційного такого православно-гнилого світу, ми маємо конвертувати не в те, що ми шибки будемо бити. Так? Ось ми обговорювали це до ефіру. Так, ну це зрозуміло. Для мене я не звинувачую цих хлопців. Я їх дуже добре розумію. Я сам з ненавистю дивлюся, коли там «Сбербанк Росії» написано. Мене це огиду викликає. Так? Але я розумію, що ця дія, вона не конструктивна. Вона нічого нам не дає. Ми маємо конвертувати ту енергію, яка в нас є, у щось конструктивне, у щось те, що збудує наше майбутнє. Що це? Це кожен на своїй ділянці має вирішувати для себе. Так? Хтось в освіті, хтось в бізнесі, хтось в державних установах, журналісти по-своєму. Так. Я нагадаю нашим глядачам про те, що вони можуть паралельно за потреби там стежити за тим, що відбувається на Майдані, тому що якщо хтось турбується, чи все спокійно, то можна завжди перевірити, поки, як я бачу, спокійно колеги мої працюють. Але все ж згадали про те, що є, ну, взагалі в суспільному дискурсі існує поняття того, що ми завжди проти чогось. Ми виходили проти корупції, проти корумпованої влади, ми зараз так само проти корупції у владі, ми проти гальмування реформ, ми проти економічного спаду, ми проти війни. Але як змінювати суспільний дискурс, як створювати цей, штовхати суспільство в напрямку того, щоб їхня вимога, їхні сподівання і вимоги формувалися не проти чогось, а за щось в конструктивному якомусь напрямку? Знов-таки, мені важко говорити в масштабах всього суспільства. Я можу сказати там, де я фахівець, так, наприклад, система освіти. Ось багато чути і в медіа, і серед науковців, серед інтелектуалів, що ми взагалі нічого не змінили. В нас така сама корумпована постсовєтська, посткомуністична, соціалістична система освіти, яка, направду, не є системою освіти, що науки як такої немає, тощо. І в цьому звинувачують очільників там цих інституцій, і це правда. Так? Тобто я не можу нічого сказати, я сам інсайдер, я там працюю, я знаю це зсередини. Але я замислився над іншими, і це питання я порушив на тому круглому столі, також, де були присутні і представники Академії наук, і освітніх інституцій, так, і критики зовнішні цього всього. Але зачекайте, я хотів спитати і питаюся, а соціальний запит суспільства? Так? Ось що очікує, наприклад, суспільство від освітніх інституцій в Україні? Так? Що, вона, направду, очікує освіти, науки? Так? Ні, радше сьогодні, ось в мене є така жахлива метафора, що сьогодні, наприклад, вищий український – це такі зони м'якого режиму. Чому? Тому що для соціалізації хлопця сьогодні, якому там 16-17 років, є три шляхи. Ну, я дуже спрощую з огляду на обмеження часу. Це армія, університет, в'язниця. Так? Ну, тому що якщо ти не йдеш до армії, і якщо ти не отримуєш освіту і броні не отримуєш, то ти потрапляєш в цю сіру зону, цю тіньову, де ти можеш потрапити до війни. Не обов'язково, але ти вже нелегітимний і ти почасти криміналізований. І я дуже добре розумію, в мене в самій доньці 18 років, їхали хлопці там 25, так, і я розумію, що батьків, які їм байдуже вже, куди віддати дитину, так, якщо дитина не хоче робити військову кар'єру, так, то нехай буде там в якомусь виші, байдуже в якому, корумпованому, з хабарями, без освіти, без нічого, так? Але якось соціалізується, не буде на вулиці, так? Не буде там загрожено наркотиками, усіми іншими негараздами, і не буде на фронті. Так? Тому це жахливий виклик для суспільства. І в мене знов-таки немає відповіді, я розумію цих людей. Я сам так відчуваю. Так? Який вихід? Тут якісь мають бути комплексні реформи, але знов-таки не можна скидати все на можновладців і на тих там корумпованих ректорів, там, чи то директорів цих інституцій. Чи є соціальний запит, чи є запит в суспільстві? Ось в чому питання. У будь-якому випадку вихід потрібен, навіть ті люди, які не готові щось змінювати, проявляти активність, загалом говорити про такі більш аморфні прошарки населення, будь-кого запитати, на словах всі все одно визнають, що якийсь вихід потрібен і потрібні якісь зміни.
Якщо говорити, навіть прив'язуватись до окремої сфери, в якій вам комфортніше, про яку вам комфортніше говорити. Я просто розумію. Яку ви розумієте, хто має бути рушієм в такому випадку цих змін? Ми не можемо все спирати на посадовців. Я не зовсім вірю в те, що один там міністр чи міністр з там десятком заступників можуть взяти і перекроїти повністю власну систему, тому що вони відчувають внутрішню необхідність цю систему змінити. Хто має рухати цю систему? Хто... Ну, відповідь банальна – громадянське суспільство. Так? Тобто це має бути завжди рух не лише згори і знизу. І, наприклад, ну, моя така теж поміркована думка. Я не радикал, я ніколи не дотримувався радикальних поглядів. І ось стосовно, наприклад, гуманітарної науки, в мене навіть кілька досліджень ми проводили, і мої статті, і ми книжки видавали. Ось мені здається, що найпродуктивніше і найцікавіше те, що відбувалося за останні 25 років в українській гуманітаристиці, відбулося лише тоді, коли справжні науковці, справжні інтелектуали, так, яким йшлося не про те, щоб там хабарі отримувати і якось конвертувати державні кошти, так, а про науку і про творчість, коли вони, втім, знаходили якісь компромісні моделі співіснування з офіційними інституціями. Тому що якщо людина розчинялася абсолютно в цьому інфернуальному кафкіанському просторі офіційної системи, вона перетворювалася просто на хабарника, циніка тощо. Так? Якщо людина ставала абсолютно проти, як ви кажете, проти всього, то вона дуже швидко перетворювалася на фрика. І будь-які такі ініціативи, які не мали зв'язку з офіційними інституціями, вони дуже швидко згасали. Так? І лише ті ініціативи і ті проекти, які намагалися так через низку компромісів шукати якийсь спосіб дещо трансформувати, модифікувати цю систему, якось її зсередини розхитувати, але зберегти щось позитивне, що в ній є, крихти. Так? Ось це надало змогу там друкувати цікаві книжки, проводити конференції, семінари, видавати часописи, переклади тощо. Так? Тому я дивлюся на це зі своєї багнюки, так? Ось освітньо-наукової. Але я вважаю, мені здається, що це так усюди. Так? Тому що коли я спілкуюся з людьми з інших сфер, то мені здається, вони кажуть щось схоже. Так? Тому що ми не можемо взяти, ну, це слоган більшовиків, так? Все зруйнувати, так? І потім, а потім що? На чому будувати, так? Тому тут дуже, але знов-таки дуже складна проблема, тому що ця багнюка затягує, так? І звісно, є апасіонарії, є люди дуже, ну, і окрім того, така ситуація в країні, вони кажуть, ні, все, геть, нас це не влаштовує, ми маємо це все зруйнувати, і я їх розумію. Інколи мене теж заскочує такі настрої. Так. Але для того, щоб добиватися якихось змін, бути більш впливовим, ці інституції мають, по-перше, зростати, розширюватися, по-друге, налагоджувати комунікацію. Інституції громадянського суспільства, саме про них. Чи можливе таке зростання в умовах, коли це теж важко заперечувати, існує певна криза, серйозна криза довіри в суспільстві, розчарування щодо один одного і в межах громадянського суспільства, в межах моєї професії, в межах суспільства загалом. Як ми можемо домовлятися про спільний план дій і визначати власні вимоги, поки ми не довіряємо один одному? Ну, мені здається, що навпаки, що є великий рівень недовіри до владних інституцій, до державних інституцій, зрозуміло чому. Навпаки, мені здається, що саме досвід обох майданів ось інтегрував і майданів, і війни, інтегрував суспільство певною мірою. І виникає все ж таки горизонтальна довіра один до одного, збільшується. Як, ну, це моє власне відчуття. Тут, зрештою, жахлива думка Гегеля спадає на думку, до речі, за тавтологію, так, в яку він висловив філософії права, що війна – це не просто якийсь жахливий випадок. Так? Якщо ми будемо вважати, що війна – це якась помилка історична, так, то ми не зрозуміємо її сутності, її жахливої сутності. Часто густо війна, і насамперед, війна де виникає? Де є слабкі суспільства, а і російське суспільство, і українське – це слабкі суспільства. Так? І з війни є шанс слабкому суспільству вийти більш сильним.
інтегрованим. Війна інтегрує суспільство. І ось тут питання знов-таки, хто переможе. Так, переможе не лише на фронті, так, а переможе в якомусь культурно-історичному сенсі. Так. Якщо ця війна, направду, згуртує українське суспільство, так, а вона це робить, так, ми не можемо це заперечувати. І якщо через це народяться нові громадянські ініціативи, нові рухи громадянські і новий рівень довіри, так, то ось оцей шлях. Інша проблема. Часто-густо що відбувається? Що інститути громадянського суспільства починають перебирати на себе функції влади, державних інституцій. А що говорить держава корумпована? Окей, так. Чому, наприклад, я зараз останнім часом читаю багато таких коментарів, виступів в мережі, мовляв, волонтери кажуть, край, я не буду більше фінансувати армію, я не буду більше займатися постачанням. Чому? Тому що це має робити держава. І ми робимо це, а держава цього не робить. Так? І тому корумповані можновладці, вони кажуть, окей, супер, виникло там громадянське якесь там суспільство, там є якісь волонтерські рухи, вони фінансують армію, супер, а ми будемо далі дерибанити. Так? Тому тут теж дуже проблематична ситуація. З одного боку, це дуже добре, що народжуються ці інститути громадянського суспільства, вони мають, направду, якось ось наше суспільне життя оздоровлювати, але з іншого боку, вони мають не перебирати на себе функції держави, а тиснути на державу, так? Щоб держава виконувала свої функції. Ну так, не забираємо хліб у чиновників, контролюємо хліб, їх, щоб вони його... Хліб не забираємо, роботу забираємо. Хліб вони свій мають. Дякую вам дуже. Вахтанг Кабуладзе, доктор філософських наук.